почулася. Така щаслива йшла рожати. Така все говорила, що йде сестричку купити своїм дітям. Коли очі закрив, все її вижу на сходах, яка йшла. Привезли ми її в труну. Лікарю, звини якого ще в липні, 2 роки тому, померла породілля з Хущини, суд ухвалив найважчий вирок. 33-річну мешканку Хущини, яка народила дитину, через декілька годин буквально вона загинула від тяжкої крововтрати. Вироком суду лікаря визнано винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України, та призначено реальне покарання у вигляді 1 року позбавлення волі. Так не лишається, на 5 хвилин, а не на 40 хвилин. Все, я лише хочу, де він був 40 минут. Окрім відбування покарання у тюрмі, суд зобов'язав лікаря виплатити сім'ї матеріальну компенсацію. Обвинуваченим у даній справі та Хуська районна лікарня солідарно мають сплатити на користь сім'ї вже загиблої жінки 1,2 мільйона гривень моральної шкоди, понад 70 тисяч гривень матеріальних збитків, а також більше 30 тисяч гривень неповнолітнім дітям. Сам лікар має сплачувати 1/4 заробітної плати на утримання 3 діток. Вирок ще не набув законної сили, чоловік може оскаржити його в апеляційному суді. Наразі він продовжує виконувати свої професійні обов'язки.